І далі говоримо про те, якою буде погода в останні дні літа і чого чекати у перші дні осені. На зв'язку з нами Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру. Пані Діана, вітаємо вас в ефірі. Доброго ранку вам. Доброго ранку. Доброго ранку. Пані Діано, розкажіть нам, будь ласка, чи довго ще триватиме спека, чого нам чекати у найближчі дні? Так, спека поступово буде зменшуватись, особливо температура знижуватись у західних областях. Там вже від завтра пройдуть грозові дощі, місцями значні дощі в окремих районах град та шквали. Поступове зниження температури вночі – це до 12-17 градусів, а в денні години 18-24. Надалі переважно в опаді по території України, лише в Житомирській, Вінницькій, Київській та Одеській областях місцями невеликий короткочасний дощ. Температура теж трішки знизиться, вночі 16-22, а в день 26-32. Щодо надалі спеки, починаючи з 1-2 вересня, температура ще перебуватиме в таких межах, а після 3-го, 4-го, 5-го припиняться дощі і температура вже почне знижуватись. Пані Діано, те, що зараз ми всі переживаємо ці останні декілька днів, ось цю, ну, як на мене, екстремальну просто неможливу спеку, чи є це температурним рекордом, ця температура, яку ми спостерігаємо ці останні дні? Так, дивіться, вчора було зафіксовано декілька рекордів по Україні, а саме в Чернігові температура становила 34,6 градусів Цельсія, в Рівному 33,1, в Житомирі 36,3, також Київ був зафіксований 35,7, такі міста як Львів, Тернопіль, Хмельницький, Івано-Франківськ, там була мінімальна температура, але це нічна температура, і в Вінниці. Ну, а загалом літо, чи було воно традиційним, чи було воно аномальним, можливо, на ваш погляд? Ну, дивіться, спочатку літо був у нас прохолодним, а зараз так доволі тепло, тому, як ми кажемо, все в балансі, спочатку холодно, потім тепло, тому вирівнюється і температура, і опади, і це ніяк аномальне літо. Пані Діано, чи чекати нам теплої осені? Загалом, чи можемо ми вже щось поговорити про вересень, яким він буде? Ну, початок вересня ще розпочнеться з доволі теплих температур в денні години. Там тільки на заході будуть опади. А надалі в середньому температура за місяць буде 15-19 градусів. Це трішки вище за норму на 1-2. Скажіть ще, пані Діано, чи рано говорити про бабине літо, чи все ж вже якось можемо характеризувати, чого чекати від осені? Ще трішки рано говорити про це, тому що атмосфера, різні повітряні потоки можуть змінюватись, і опади можуть надійти, тому про це ще рано говорити. Пані Діано, дякуємо вам за ці, для мене особисто, дуже втішні прогнози. Як каже пані Діано, похолодання на нас чекає. Це була Діана Кривобок, синоптикиня Українського гідрометеорологічного центру.